Добро твого серця творить дива. Під таким закликом відбувся благодійний концерт в обласній філармонії. Він один із чотирьох у рамках благодійного проекту, який філармонія реалізує спільно з Івано-Франківським управлінням освіти. Доброчинна ідея виникла у піклувальній раді в одній із міських шкіл. З шляхетним наміром ініціатори запустили цикл музичних виступів. Гроші, зібрані з концерту, передадуть на лікування учнів. Ми відправили запити з допомогою управління освіти у ці школи і збираємо банк даних. Ми хочемо знати всю кількість дітей, які хворі на сьогоднішній день і потребують допомоги. Рішення про розподіл будемо здійснювати на основі заключення. У доброчинному уже третьому концерті беруть участь камерний хор «Воскресіння» та вокальний ансамбль «Гуцулочки». Завдяки музиці можливо врятувати не одне життя, переконані музиканти. Багато людей, які десь входять в батьківський комітет і тих чи інших шкіл, мають можливість послухати, насолодитись гарною музикою, дійсно музикою класичного зразка. Благодійність – найвища форма гуманізму, зазначають організатори. Таким чином, за допомогою концертів, вони мають намір залучити більшу кількість доброчинців. Я думаю, що цю акцію треба продовжувати, і не тільки нам, а продовжувати і долучатися до цього всім. Тому що хто, як не ми, допоможемо тим дітям. Четвертий благодійний концерт відбудеться 9 грудня. Організатори планують не зупиняти колесо благодійності і надалі проводити подібні заходи. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.